Дашка, идем гулять? Гулять. Шторки не... Идем гулять. Дашка, все выбиваю прям из рук. Телефон же в руках. Ну что? Привет, скажи. Всем привет. Гарного дня. Ми гулять. Що наша Буся? Пішли подивимось. Дашка, ти де? Ти тут. Гуляємо. Вишні цвіли дуже гарно. А зав'язалося із 30, із 50 навіть штук одна. Півники, як півники. Голову підняли і співають. Кульбабки чудові відцвіли. Маки. Які вони красиві. Чудово так відкриваються. Наче із сундучка вилазять, із кошика. Дашка. Дашки нема коли. Вона в нас ось тут. Вся в справах. Треба все понюхати. Чудові, красиві маки. Горіхи почали квітнути. Це їхній. Це в них такі квіточки. А коли падають, от у нас горіх поряд, полуниця, і оце падає, і вони, то що тут багато йоду, вони обпікають всі рослинки. Ще мені також подобаються ці квіточки багаторічні. Якщо є сонечко розсадити і буде такий килимок із цих квіточок. Такі вишеньки. Цвіли рясно, гарно. Але бджілок не було. Вологи було багато. І такі вишеньки. Десь буде... Я підрахувала, зав'язалося вишень десь 1% від того, що квітло. 99% квіточок засохло, а 1% зав'язався. Так що, попри всіх скептиків, я хочу сказати вам, друзі, що вишні будуть, звичайно, їх буде мало. Свої вишні. В садках то вони будуть, там, де їх обробляють хімією. Я думаю, що вони там вижили. У нас вони вижили, тільки буде мало вишень. А це мій чудовий півник, який називають ірисом. Красивий. Цей піон чекаю, чекаю, коли відкриється. Він як троянд. Повний. Дуже чудовий. З
Скоро-скоро. Снимаем красоту. Погуляли. А ці квіточки недавно узнала. Шуткує, люди називають хризантемами. Ну, це в шутку, друзі. Тут бабки. Чудові хризантеми. Буська вже ховається в підвалі від жари. Буська, ти погуляла? Давай привіт. Давай привіт. Даси лапку? Не в гуморі. Ти не в гуморі? Чи ти соромиться? Моя хороша дівчинка. Хороша дівчинка, подивись на мене. Дівчинка, привіт. Так, спати хочеться. Жарко. Жаркувато стає. Не подобається. Холодно, погано. Ти сором'язлива в нас, дівчинка. Красунька наша. Котуська. Ти кажеш привіт теж. Зайняв місце п'ятна. Тут тепло, сонечко нагріває. І можна погріти пузик. Да? Молодець. Покажи, як ти говориш. Ось так, молодець. І ще одна подружка. Зараз почує, що говорю, і вже біжить. Все. Чудова погода. Вже в хату йти не хочеться, правильно? Да. А ти куди пішла? По цибулі та по копаному. Покажи обличчя своє. Так? Тут все рівно спиться, тому що ніч гуляли, а тепер хочеться спати. Так? Привіт. Добре, спи. Ми не будемо тебе заважати. Бай-бай. Друзі, підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки. Тисніть на дзвіночок. А хто вже підписався, я бажаю вам хорошого дня. Я всім бажаю хорошого дня, миру, сонця, радощі і щастя. Дякую вам за коментарі, дякую вам за лайки. Дякую за те, що зі мною, друзі. Всього найкращого.